Проблема сміття – одна з найскладніших у нашому краї в тому числі. На Хущині місцева влада ніяк не дійде згоди з громадою щодо місця під будівництво на території району сміттєпереробного комплексу, який би вирішив ситуацію. У минулому році ми досить активно з Юрієм Олексійовичем взялися за те, щоб все ж таки підняти ту таку неприємну тему на такий загальний осуд, щоб показати, що Хущина має, зокрема, і Закарпаття, і Україна в цілому має колосальну проблему сміттєву. Це наша спільна проблема, її треба вирішувати згуртовано. У першу чергу це мають усвідомити громади і мешканці наших громад. Голова адміністрації переконаний, зміни настануть тоді, коли люди усвідомлять масштабність проблеми і її катастрофічні наслідки. Наразі нерозуміння проблеми як такої і разом із тим неправильне поводження із непотребом. Коли приходить чи то голова адміністрації, чи коли приходить то голова районної ради, депутатський корпус або якийсь інвестор із пропозицією, що давайте, от тут у вас ми можемо, технологічні можливості і нормативи дозволяють нам реалізувати проєкт по будівництву відповідного сучасного сміттєпереробного заводу, який у багатьох випадках, у багатьох європейських країнах інколи навіть працює у центральних частинах міста. І от у такому разі наші громади мають сказати так, давайте, тому що от ситуація, яка має місце на сьогоднішній день, є неприйнятною. З 1 січня вступила у силу правка до закону про відходи, що забороняє захоронення неперероблених відходів. Міста і села мають забезпечити сортування сміття за видами для переробки та утилізації. Однак запровадження нових правил поводження з побутовими відходами не гарантує їх дотримання. Ми і з вами можемо приймати будь-які закони, але вони, на превеликий жаль, залишаться тільки на папері, якщо усі разом і згуртовано ми не будемо працювати над цією проблемою. Так, згідно з документом, великогабаритні, ремонтні та небезпечні відходи у складі побутових мають збиратися окремо від інших видів. Штраф за порушення такої норми для населення становитиме від 340 гривень до 1360. Для юридичних осіб – від 850 до 1700 гривень.